Але сьогодні ми розбираємо вже базові протоколи забезпечення конфіденційності, які є складовими, тобто не примітивними протоколами, а саме протоколи розберемо SSL та IPsec. Але спочатку ми з вами приведемо таку ієрархію, класифікацію, щоб ви зрозуміли, на яких саме базових криптографічних протоколів таку узагальнену таблицю чи схему, щоб ви зрозуміли, на яких базових криптографічних протоколах ґрунтується будь-який криптографічний протокол. Тобто, якщо тут ми позначимо базові криптографічні протоколи, то, як я сказав, всі з них можна виділити, що це є системи інтерактивних доказів і доведень, системи інтерактивних доведень та конфіденційні обчислення. Як ми з вами бачили, системи інтерактивних доведень поділяються на системи з частковим розголошенням, секрету. І мови, які мають такі алгоритми, це клас мов Proof Zero Knowledge і Probably Zero Knowledge і Zero Knowledge. А конфіденційне обчислення можна поділити за тією ознакою, як обчислюється функція F, яка є метою конфіденційних обчислень. За двома ознаками. Перша ознака – то є коректність обчислень. І друга ознака – це як обчислюється значення функції. При цьому учасники обчислень протоколу, їх може бути більше, ніж два, вони нічим не володіють, окрім входу та деяких загальних значень. І так, якщо це у нас F – функція перестановки, то ми маємо покер по телефону. Протокол покера по телефону. Якщо ми маємо електронні вибори, то F – довільна мажоритарна функція. Якщо F – це функція розвитку деякої величини S, то ми маємо протокол розподілення секрету S. Якщо F є функція, якщо F є функція
бітова, скажімо так. То ми маємо протокол або верифікації біту, який ми розглядали того разу, або прив'язки до біту. Якщо ми комбінуємо останній випадок F, оцю функцію прив'язки до біту ми називаємо BC, Beat Commander. Якщо ми маємо F, це є Beat Commander плюс Zero Knowledge, то ми маємо передачу із забування. Нагадаю, що передача із забуванням, ми теж її розглядали, тобто ми не можемо сказати, або ми обчислюємо цю функцію, або ні. Тобто, або абонент, два абонента в ході протоколу, один з яких володіє секретом, інший або обчислює цю функцію, або ні, і ніяких знань про те, що обчислює чи обчислюється ця функція у іншого абоненту, перший абонент не знає. Тобто, дивіться, ця структура я привів для того, що якось підтвердити цю гіпотезу про те, що будь-який протокол криптографічний можна побудувати на базі двох базових криптографічних протоколів. Це інтерактивне доведення та конфіденційне обчислення. Або ми їх називали розподілу секрету, але розподіл секрету – це є частковим випадком конфіденційних обчислень. От така класифікація для того, щоб ви розуміли, які саме криптографічні протоколи і як базові за допомогою них можна будувати теоретичні криптографічні протоколи. Сьогодні ми поговоримо вже про практичні базові протоколи. Практичні базові протоколи, першими з них є протоколи забезпечення захищеного з'єднання. Ми з вами говорили про розподілені системи, тому базовим для криптографічних, для розподілених систем є протоколи захищеного з'єднання. Тобто канал, який встановлюється між двома або більшими абонентами в розподіленій системі, повинен забезпечувати взаємодію по ньому, повинен забезпечувати такі функції, як конфіденційність та цілісність. Тобто два наших базові властивості інформації. Конфіденційність і цілісність. І в розподілених системах такими базовими протоколами захисту з'єднань є два протоколи, на яких будуються потім протоколи електронної комерції, до яких ми перейдемо згодом на наступному занятті, протоколи систем електронних платежів і протоколи електронного захищеного документу обігу і інші протоколи електронної комерції, які ми будемо вже розглядати, і навіть протоколи захисту мовної інформації, мультимедійної інформації, так і інше. Це перший протокол, який міститься на третьому рівні згідно моделі ISO 7498-2, це IPSec, і інший протокол – це SSN.
Тому розглянемо три питання. Перше питання. Зараз розглянемо особливості реалізації і побудови протоколу SSL як більш високорівневого протоколу захисту з'єднань. Потім розглянемо особливості протоколу IPsec. І наприкінці третє питання – це порівняння протоколів SSL та IPsec. Я буду більше уваги приділяти не опису протоколів, а ідеології їх побудови і їх особливості. Чому? Тому що у вас є дві лабораторні роботи. Так? Перша лабораторна робота – це дослідження саме SSL. Друга лабораторна робота – це дослідження протоколів, побудованих на IPsec. Де дуже детально знайомитесь з їхніми форматами даних, полів і таке інше. Я тільки розкажу вам про ідеологію побудови цих протоколів, порівняння і чому саме так було обрано, чому саме так вони були побудовані. Почнемо з SSL. Протокол SSL. Протокол SSL. Secure Sockets Layer. Або зараз використовується ще така назва Transport Layer Security TLS. І фактично, коли говорять про SSL, мають на увазі протокол зараз TLS. Що він забезпечує? Протокол SSL дозволяє вирішувати задачу забезпечення конфіденційності, автентичності з'єднань та забезпечення цілісності інформації, що передається. І якщо ми з вами говоримо, що він розташований вище, ніж протокол TCP, то ми з вами розуміємо, що це протокол розташований вище транспортно, так? Але нижче сеансового рівня. Тобто, практично це субпротокол сеансового рівня. Яка ідеологія побудови цього протоколу? Протокол містить в собі, це не один протокол, а він складається з чотирьох субпротоколів. Які це протоколи? Значить, субпротокол SSL. Перший субпротокол – це протокол рукотискання. Або хендшейк. Наступний протокол – це протокол запису або рекордс. Протокол тривоги, алерт. Та протокол зміни стану і параметрів шифрування. Change Cipher Specification. Ну, ми почнемо з базового протоколу, основного з базових протоколів, а це протокол у нас Records. Це протокол Records. Протокол Records є таким унікальним протоколом в протоколі, в системі протоколів SSL. Чому? Тому що навіть інші субпротоколи використовують цей протокол Records. І фактично протокол Records, він застосовує всі ті параметри і конфігурацію з'єднання і забезпечує кодування даних, стиск даних і зашифрування та забезпечення цілісності даних. Тобто, якщо розглянути структуру протоколу SSL, то якщо тут у нас є додаток програмний,
так, то отут є наш сукупність протоколу SSL, а тут є протокол TCP, таку ієрархію розглянути, то додаток от, базовий внизу тут є наш протокол Records, до якого додаток може звертатись як безпосередньо, а тут вже розташовані протоколи ALERT, протокол зміни стану і протокол випускання handshake. Тобто, ви бачите, так, що ці протоколи звертаються до передачі даних за допомогою протоколу Records. Які саме параметри протоколу SSL є для того, щоб, скажімо так, однозначно встановлювати його поточний стан? Для ідентифікації поточного стану протоколу SSL існують 6 параметрів його стану. 6 параметрів. Перший параметр – Session ID або ідентифікатор сеансу. Ідентифікатор сеансу є випадковою послідовністю 32 октетів. І однозначно повинен ідентифікувати з'єднання. Наступний параметр. Це сертифікат вузла згідно X509 стандарту. Наступний – це метод стиснення. Метод стиснення. Тобто той метод, який встановлює алгоритм стиснення даних до їх шифрування.
до їх шифрування. Наступний четвертий параметр. Це ключові параметри. Ключові параметри, до яких входять специфікація шифру, що визначає алгоритм шифрування. Два ключа симетричних для визначення коду аутентифікації повідомлення. Це сервер message, сервер MAC write secret і MAC write secret клієнт. Далі, сервер write key і client write key. Це розділяємо ключі для симетричного шифрування. Далі, ще раз, два ключа, да, які характеризують які використовуються, скажімо так, для забезпечення цілісності повідомлень за допомогою Message Authentication Code, це MAC Write Key Server і MAC Write Key Client. Далі, Write Key Server і Write Key Client, це симетричні ключі для шифрування повідомлень. Наступний параметр ключовий – це вектори ініціалізації. Вектори ініціалізації – теж один для сервера, один для клієнта. Два випадкових числа, ідентифікатор серверу і ідентифікатор клієнту. Два послідовних числа, це sequence number, для попередження атак, пов'язаних з повтором повідомлень. Тип шифрування, алгоритми шифрування, які використовуються, алгоритм гешування, які використовуються, розмір хеш-коду. Оці всі чотири параметри характеризують у нас шифрування. Параметри алгоритмів шифрування. Їх досить багато, так? Наступне, п'яте, да? П'яте – це прапорець відновлення. Ну, по-русски або по-англійськи flag. Прапорець відновлення – це можливість використання сеансів для відкриття нових з'єднань. І на кінець останній параметр – це ексклюзивний параметр X is
exportable, тобто який визначає, чи можливо передавати цю реалізацію алгоритму SSL за межі Сполучених Штатів Америки. Тобто можливість експорту. Можливість експорту. Тобто от будь-який сеанс SSL, він характеризується оціма, оціма параметрами. Тепер інше. Запам'ятайте, що протокол RECAX, який використовується для кодування, шифрування, забезпечення цілісності даних, розбиває ту інформацію, яку надає додаток, на блоки, але запишіть, змінної довжини. Тобто, змінної довжини. На відміну від протоколу IPsec, довжина протоколів блоків протоколу SSL є змінною і може бути досить великою. Від чого це залежить? Залежить від використовуваних алгоритмів та якості каналу зв'язку. Тобто, якщо у нас дуже добрий канал зв'язку, то ми можемо використовувати досить великі блоки досить великого розміру. Досить великого розміру. Наступний протокол, який ми розглянемо теж, ну, ми всі чотири розглянемо досить детально, це протокол Handshake. Або протокол рукозтискання. Основна мета цього протоколу – це взаємна автентифікація серверу та клієнту, встановлення алгоритмів шифрування, хеширування та ключів, які будуть використовуватись в даній сесії. Причому особливістю протоколу є те, що автентифікація серверу є обов'язковою, а автентифікація клієнта – ні. Тобто автентифікація клієнта є опціональною, автентифікація серверу є обов'язковою. Будь-яке повідомлення протоколу Handshake містить наступні поля. Тип повідомлення, їх всього 10. Це Hello Request. Клієнт Hello, сервер Hello, Certificate, сервер Key Exchange, сертифікат Request, сервер Hello Done, Client Key Exchange, сертифікат Verify і Finish. Довжина повідомлення та зміст повідомлення. При встановленні нового сеансу передається повідомлення клієнт Hello на сервер або сервер може ініціювати сеанс за допомогою повідомлення Hello Request. При установленні нового з'єднання відбувається 4 етапи. Перше. Визначення доступних сторонам реалізації алгоритмів Cypher Suites.
автентифікація серверу, обмін ключами, перевірка і підтвердження переданих та прийнятих повідомлень. Хочу звернути увагу на те, що на визначенні доступних алгоритмів, вони тут звуться криптопакети, доступних сторонам алгоритмів криптопакетів для обміну повідомленнями, що забезпечують конфіденційність і цілісність, побудовані деякі атаки, які називаються атаками зниження стійкості алгоритму. Атаками зниження стійкості алгоритму. Аутентифікація відбувається за допомогою класичних схем PKI. Ми з вами їх розбирали, тому не будемо більш детально їх розглядати. Скажу тільки, що відбувається стандартна процедура автентифікації за допомогою сертифікату. Стандарт сертифікату, як ми вже сказали, X509. На сьогодні підтримуються алгоритми, більшість сучасних алгоритмів, в тому числі алгоритми RSA обов'язково. Підтримуються вже алгоритми EDCA для перевірки, для перевірки справжності сертифікату. Далі відбувається обмін ключами, який може відбуватись як за допомогою алгоритмів RSA, EDCA, так і за допомогою алгоритмів Діффі-Хелмана. Відбувається перевірка на стороні серверу даних, які передаються клієнтам, і встановлення сеансу зв'язку. Іншою особливістю протоколу Handshake є те, що специфікація протоколу не визначає чіткого визначення дій при заміні або при встановленні Cypher Suite. А деякі реалізації протоколу допускають використання сумісність зверху вниз. Тобто абонент, який має реалізацію протоколу SSL 3.0 і вище, в деяких випадках може встановлювати з'єднання з клієнтом, який має реалізацію протоколу версії 2.0. І це є теж не дуже бажаною ситуацією, тому що вразливості протоколу 2.0 широко відомі і можуть бути використані. Наступний протокол. Два протоколи, які вже досить є більш простими, аніж протокол Records і протокол Handshake. Це протокол Change Cypher Specification. Це протокол містить єдине повідомлення довжиною 1 байт. І протокол CCS вказує протоколу Records, що може починатись шифрування з використанням обговорених криптоалгоритмів. Зрозуміло, так? Тобто до цього повідомлення ми можемо обмінюватись ще незахищеними повідомленнями. Тобто протоколи можуть бути
використовувати алгоритми стиску, коли використовується алгоритм Records, а протокол CCS запускає ще і шифрування і забезпечення цілісності. Ну і протокол Alert. Протокол Alert. Протокол Alert формує повідомлення о будь-яких помилках та сигналізує про змін стану. Ну, наприклад, закриття з'єднання. І при цьому протокол Record теж шифрує ці повідомлення, як і повідомлення протоколу Handshake. Як і повідомлення протоколу Handshake. Ну, давайте ще більше, трошки більше розглянемо з цих чотирьох протоколів найбільш важливий протокол Record. Протокол Record. Значить, що він, як можна представити цей протокол у вигляді послідовності дій? Перше, це сегментація даних на блоки. Сегментація даних на блоки. Як я вже казав, блоки тут є змінної довжини, але максимальний розмір, який є, 2,14 ступені байт. Друге, після сегментації, стиск даних. Третє, формування геш образу або Message Authentication Code для гарантування цілісності і шифрування. До кожного свого пакету протокол додає 5 байт заголовку своїх службових даних. Службових даних, де вказується, по-перше, якщо це блоки змінної довжини, по-перше, вказується довжина блоку даних, версія протоколу, тип повідомлення, тобто що це? Що це дані протоколу Handshake, це дані протоколу Alert або протоколу CCS, або прикладні дані, отримані від додатку. Або прикладні даних, отримані від додатку. Ну, от коротко, стисло про ту ідеологію, який використовує протокол SSL. Протокол SSL. Більш детально, згідно зі специфікацією протоколу різних версій, ви його розглядаєте на лабораторній роботі. Перейдемо до наступного собрата, скажімо, протоколу SSL або нижчого за рівнем моделі ВВС взаємозв'язку відкритих систем
а саме протоколу IPsec. Якщо в протоколі головна відміна від протоколу SSL є в тому, що якщо протокол SSL у нас є таким дуже, скажімо, визначеним і розписаним, які алгоритми там можуть бути використовуватись. Тобто його реалізації чітко регламентовані, то протокол IPsec фактично протоколом в класичному сенсі цього слова не є протоколом, криптографічним протоколом. Тобто головною відміною, запишіть, що це є просто архітектура. Що це є просто архітектура захищених з'єднань, яка визначається стандартами RFC 2401-2412. І ця архітектура практично є рамочною моделлю, яка не встановлює конкретні алгоритми шифрування, а встановлює тільки рекомендації за їх застосуванням до IP-пакетів. Якщо у нас протокол SSL мав справу з чим? З даними додатків, так? А внизу у нього лежав транспортний протокол TCP, то тут ми не маємо зовсім під собою нічого. Тобто у нас є тільки IP-пакет, який ми і можемо працювати, який ми передаємо вже на канальний рівень. Тобто якщо протокол SSL міг спиратись на гарантовану якусь доставку даних, на гарантовану доставку даних, то тут ми не маємо нічого. Тобто ми маємо завдання передавати IP-пакети цілісно, автентично і конфіденційно через незахищене середовище. Отож, ця рамочна модель, фреймворк, як кажуть, включає 4 компоненти. Перше – протокол Authentication Header, протокол AH. Друге – протокол SCP, протокол ECP, Encapsulating Security Payload. Третій протокол IPComp, IP Payload Compression. І на кінець четверту складову цієї системи – це фреймворк для обміну ключами. E-Key, I-Key, Internet Key Exchange. По суті, архітектура IPsec додає к IP-пакетам перевірку цілісності, автентичності, конфіденційності за допомогою шифрування та за допомогою механізму захисту від повторення пакетів. Від повторення пакетів. При коректній реалізації ця архітектура не впливає ніяк на мережу і на хости, які їх підтримують. Тобто вона є повністю прозорою. Повністю прозорою. Ця вся, цей
цей весь фреймворк спирається на дві основних ідеї. Перша основна ідея – це SA, Security Association. І друга – це ідеологія тунелювання. Тобто от такі дві великих ідеї. Ідея Security Association, SA, і тунелювання. Що таке SA? SA – це односпрямоване логічне з'єднання між двома системами, що підтримують IPsec, які характеризуються або ідентифікуються трьома параметрами. SPI – Security Parameter Index, IP – Destination Address і Security Protocol. Тобто, якщо у нас SSL з'єднання характеризувалося шістьма параметрами, так? Серед яких були в тому числі унікальні ідентифікатори сесії, конкретної сесії, так? То тут є три параметри. Перше, SPI – це 32-бітне значення, яке використовують для ідентифікації SA з таким самим, з такою самою адресою отримувача та протоколом безпеки. Цей SPI, він переноситься у заголовок і пакетів ESP, і пакетів AH. Наступна характеристика – це IP Destination Address. Це IP-адреса системи отримувача, яке може бути як адресою системи, так і адресою групи розсилки або NAT маршрутизатор, тобто за яким може міститись це ж ціла система. Але ця система буде сприйматися Security Association тільки як один учасник протоколу. Ну і Security Protocol – це просто величина, яка указує на вибір або протоколу AH Authentication Header, або протоколу ESP. Ця SA може бути встановлена в одному із двох режимів IPsec. Або в транспортному, або в тунелі. Чим відрізняється транспортний від тунелю? Тільки одним. Якщо ми застосовуємо транспортний рівень, то у нас не відбувається заміна IP-адресу. Тобто ми застосовуємо захист тільки якщо розглядати IP-пакет, IP-заголовок і дейта, то в транспортному режимі ми застосовуємо весь захист тільки на поля даних, не стосуючись IP-заголовок. Якщо ми розглядаємо це транспортно, якщо ми застосовуємо захист на весь IP-пакет, який був спочатку, при цьому дійсно ми додаємо якийсь новий IP-заголовок, адресу, якусь нову, то це є режим тунелювання.
встановлення захищеного тунелю. З Security Association пов'язані дві бази даних. Перша база даних, вона зветься SPD, Security Policy Database. Це база даних, яка специфікує ті сервіси безпеки, які застосовуються до IP-трафіку. І наступна база даних – це база даних CERT, чи Security Association Database. Це база, яка містить параметричну інформацію про кожну SA, в тому числі алгоритми, ключі, які використовуються протоколами AASH і ASP, послідовні номера асоціації, режими протоколів та час життя SA. Тобто, розумієте, та, що ці дві бази даних управляють роботою протоколів, фреймворку IPSec в їх режимах роботи. Тепер, що стосується двох основних протоколів AASH і ESP. На відміну від дуже поширеного такого заблуждення, такої поширеної помилки, що AASH у нас забезпечує аутентифікацію, ESP забезпечує конфіденційне шифрування, це не так. Так, дійсно, Authentication Header забезпечує у нас цілісність даних, не забезпечує конфіденційність. А от ESP забезпечує як цілісність, так і конфіденційність. Ну і виникає питання, навіщо застосовувати протокол Authentication Header взагалі? Використання Authentication Header пояснюється двома причинами. Він більш ефективний з точки зору довжини пакетів та швидкості обробки інформації, ніж ASP. Раз. І друге, алгоритми, які забезпечують цілісність даних, частіше не мають експертних обмежень, ніж алгоритми, які забезпечують конфіденційність даних. Тому з точки зору прозорості експорта теж розділили на дві задачі. Authentication header, як я вже сказав, і encapsulation security payload. Як один, так і інший алгоритм, фреймворк, точніше, може використовуватись як в тунельному, так і в транспортному режимі. При цьому в тунельному ви пам'ятаєте, що додається нова IP-адреса для як протоколу ASP, так і протоколу Authentication Header. Ну і дійсно, що кожен із цих алгоритмів додає свій заголовок до IP-пакету. І тому довжина протоколів IPSec більша, ніж довжина IP-пакетів. Тобто ефективність передачі інформації з мережі падає. Третій протокол IP.com призначений для попереднього стиску інформації перед шифруванням. Ну чому перед? Розумієте, так? Тому що якщо застосовується алгоритм ESP, да, то стиск даних після шифрування буде вже неефективним. Ну і протокол Internet Key Exchange, він підтримує
встановлення захищених асоціацій, яке включає і автоматизовану генерацію, оновлення криптографічних ключів. При цьому застосовуються, як правило, протоколи, засновані на протоколі Діффі-Хеллмана обміну ключами з додаванням автентифікації, ну, наприклад, алгоритм Оклі або інші алгоритми, як правило, засновані теж на використання інфраструктури відкритих ключів, інфраструктури PKI. Інфраструктура PKI і використовується така, щоб уникнути такий недолік, основний недолік алгоритму Діффі-Хеллмана, як нестійкість при відсутності забезпечення автентичності відкритих ключів в Діффі-Хеллмана. Ну і третє питання. Порівняння переваг і недоліків протоколів SSL і IPsec. Ну, по-перше, вони розміщені на різних рівнях моделі ВВС, тому відповідно вирішують досить різні завдання. Перелічимо, ну, спочатку переваги. Ну, якщо зупинятись на IPsec, то IPsec забезпечує захист з'єднання на самому нижчому з можливих рівнів протоколу ВВС для мереж з пакетною комутацією. Тобто нижче вже неможливо. Чому? Тому що нижче йде канальний рівень, який для мереж з пакетною комутацією взагалі не визначений. Тому це найбільш нижрівневий протокол захисту. Тому всі дані нашого з'єднання, весь трафік є захищений. По-друге, ідеологія IPsec побудована на інкапсуляції звичайних IP-пакетів. Тому ніякі протоколи верхнього рівня, тобто або Web, або SMTP, FTP, Telnet, VoIP, не змінюються і можуть використовувати захищене з'єднання взагалі без змін. Взагалі без змін. Третє. Це найбільш вдала реалізація для розподіленої мережі, тому що вона не специфікує будь-яких алгоритмів і будь-яких обмежень, що стосуються на криптографічні протоколи, окрім їх застосування. І на кінець самі IP-пакети при цьому ніяк не спотворюються, не піддаються зовнішнім змінам, тому архітектура IPsec ідеальна для побудови прозорих систем захисту. Переваги SSL. Переваги SSL в тому, що це дуже конкретний, дуже ясно специфікований протокол, який отримав дуже широке розповсюдження. Це як Windows. Тобто можна його
вказувати на його недоліки, але використовують його практично всі. Друге. SSL реалізує тунель для кожної окремого додатку, а не для всієї локальної мережі. Тому за допомогою SSL, на відміну від IPSec, да? Тобто IPSec – це ми встановили захищене середовище передачі інформації. А ось SSL ми можемо використовувати для захисту що? Кожного окремого додатку. Тобто для нас до кожного окремого додатку буде свій тунель. Буде свій тунель. Тепер, що стосується недоліків одного і другого протоколу. Ну, як кажуть, наші недоліки є продовженням наших переваг. Тому недоліком IPSec – це неконкретність. Тобто, для кожного або для більшості рішень IPSec потрібно реалізацію перевіряти сумісність реалізації алгоритмів від сторонніх виробників. Тобто один може реалізувати IPSec, але він буде реалізований на алгоритмі AES. Інший може реалізувати IPSec, але він буде реалізований на алгоритмі CAST, наприклад. Да? І при повній підтримці специфікації вони між собою з'єднані не будуть. Друге. Сервіси на базі цієї архітектури не завжди можуть підтримувати складні конфігурації доступу. Тобто вони не завжди можуть коректно функціонувати із складними конфігуруванням міжмережевих екранів, якихось систем типу IPS, систему типу DLP. Тобто там, де системи контролюють трафік, є певні проблеми з конфігуруванням настроюванням IPSec фреймворк. Рішень на базі IPSec. Що стосується недоліків SSL? Основний недолік SSL полягає в тому, що він вносить до порівняно з IPSec досить суттєві додаткові обчислювальні, вимагає суттєвих додаткових обчислювальних ресурсів для клієнтської частини. Для клієнтської частини. Тобто VPN на базі SSL дуже часто суттєво обмежують трафік. Дуже суттєво обмежують трафік. По-друге, в силу своєї конкретності він не завжди може бути застосований для організації VPN між точками, кінцевими точками з'єднань двох локальних мереж. Ну і третє таке, що він вимагає певних настроювань на рівні вже прикладному, ну, наприклад, повинен бути відкритий служба порт для протоколу HTTPS для використання SSL. Ну і на кінець він не має застосування для яких протоколів? До протоколів UDP, да? Які теж є досить вживаними поряд з протоколом TCP для передачі таких даних, як мовна інформація, мультимедійна інформація і таке інше. Тобто кожен з протоколів має свої межі
і сферу застосування, і вони вдало можуть використовуватись обидва. Для IPsec використовуватись для того, для що він призначений, для створення захищеної платформи, інфраструктури обміну, так? А для точечного обміну, встановлення захищеного з'єднання на рівні додатків, може застосовуватись протокол SSL. Отож, ці протоколи, зверніть увагу ще раз, вони є базовими для встановлення захищених з'єднань. Ми не кажемо вже про конфіденційність окремо, не кажемо про автентичність або цілісність окремо, да, як ми казали до цього, да, для цих баз. Це є базою для створення захищених систем. А наступного разу ми вже поговоримо, як на базі оцих двох протоколів створювати захищені системи електронних платежів. І почнемо ми з системи, окремо розглянемо B2B, business-to-business, B2C, business-to-customer, C2C протоколів систем електронних платежів. Дякую за увагу. Так, ми вложились.